інтелектуально розвинений, готовий до самовизначення та самореалізації, професійно зорієнтований. Саме таким має бути випускник загальноосвітнього навчального закладу. Сучасне життя щоразу висуває перед суспільством все нові і нові вимоги, аби бути успішним, конкурентноспроможним та активним учасником розбудови і розвитку держави. Враховуючи дані, українська освіта постійно шукає шляхи вдосконалення та реформування. Крокує в ногу з часом навчально-виховний комплекс «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Олеся Гончара ліцей». Та вже має суттєві успіхи і досягнення в цьому напрямку. Сьогодення потребує змін, і наші українські школи працюють в рамках реформування. Неосторонь стоїть і наша школа, заклад нового типу. Ми з великою відповідальністю відносимося до завдань, які перед нами поставлені державою. В школі створено належні умови для навчання дітей і підготовки їх до випуску учнів 11 класу. Адже випускник 11 класу – це конкурентноспроможний, активний громадянин, патріот своєї країни, людина, яка усвідомлено відноситься до тих життєвих позицій, які її чекають на майбутнє. Діти вступають в самостійне життя. А для того, щоб вони вступили в самостійне життя достойно, ми проводимо велику і кропітку роботу всім педагогічним колективом. Основним напрямком профілізації у нас є математичний напрямок та біолого-хімічний. В нашій школі створено 37 факультативів для надання додаткових освітніх послуг для розширення кругозору знань учням третьої ступені. Співпрацює наша школа з Приватбанком, де діти, починаючи з 7-х класів, відвідують дану установу, проводяться там відкриті уроки, заняття, і діти знайомляться з основними видами професії, як банкіри, економісти і майбутні фінансисти нашої країни. В школі, як в принципі в житті, я обрала певний технічний напрямок, так як навчаюсь на фізико-математичному профілі. Оскільки серед усіх шкільних наук найбільше я любила математику і, ну, після 7-го класу вже, звісно, фізику. Це має бути пов'язано з моєю майбутньою професією. У майбутньому я прагну бути інженером, тому на сьогоднішній день дуже багато уваги приділяю точним наукам і відвідую факультативи з математики, української мови та фізики. Вже традиційним стало і співпраця з вищими навчальними закладами, де співробітники вузів, технікумів приїжджають до школи, проводять агітаційну роботу, профорієнтаційну роботу, а також нещодавно проведено семінар з учнями старших класів, працівниками, спеціалістами будинку праці. І діти з задоволенням узнали ті питання, які їх цікавлять в майбутньому в житті. Велику відповідальність і хвилювання відчувають 11-класники, адже непомітно промайне час і розпочнеться вступна кампанія до вишів країни. Але перед цим випускникам слід вдало пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Саме до цього важливого випробування викладачі активно готують кожного учня. Я навчаюся фізико-математичному профілі, тому що мені подобаються ці предмети, але своє життя я хочу пов'язати з англійською мовою. Хочу сказати спасибі всім вчителям, тому що на кожному уроці нас інтенсивно готують до тестів. В нашій школі існує багато факультативних різних секцій. Особисто я відвідую факультатив з української мови, економіки, історії та інших. Це ті предмети, які мені потрібно для здачі майбутніх тестів. Моя майбутня професія буде пов'язана з біологією і певним чином з хімією. Через це я саме обрав біолого-хімічний напрям, оскільки обидві ці науки будуть потрібні мені в подальшому житті. На даний момент я активно відвідую факультативи до підготовки ПЗНО з математики, з біології, з хімії. Також відвідую факультатив з правопису української мови. Активна підготовка до ЗНО ведеться на всіх уроках, як на хімії, так і на біології, і на інших всіх предметах, навіть якщо вони не являються профільними, математика, наприклад, або фізика. Але все ж таки до зовнішнього незалежного оцінювання найголовніше – це самопідготовка, яку учень може самостійно набути вдома, перевіряючи або звіряючи свої знання з необхідними знаннями до ЗНО,
виконуючи тести минулих років або тести, які надані Міністерством освіти для підготовки до майбутнього зовнішнього незалежного оцінювання. Одним із напрямків діяльності нашої школи – це є впровадження профільного навчання. І одним із профілів навчання, який функціонує в нашій школі вже впродовж багатьох років, це є біолого-хімічний профіль, який починається з допрофільної підготовки, а саме з 8 класу, класів з поглибленим вивченням біології. Вперше запровадила профільні класи біолого-хімічного спрямування вчитель біології, моя колега Калюжна Галина Степанівна. На своїх уроках я намагаюся створювати сприятливі умови для розвитку особистості, яка могла б самостійно вибрати шлях своєї майбутньої діяльності. Могла б екологічно мислити і примінити свої практичні навички, які отримала на уроках біології у своєму подальшому житті. Звичайно, я намагаюся на уроках використовувати різні форми роботи завдяки тому, що кабінет біології в нашій школі оснащений самими новітніми засобами навчання – це роздаткові матеріали, це таблиці, це вологі препарати, це ті матеріали, які ми збирали своєю колегою Колею Букостиною, і викликати в учнів інтерес до вивчення біології. І мені здається, що ми цього домоглися, тому що ви сьогодні на уроці бачили, наскільки діти зацікавлені тим предметом і тим матеріалом, який ми сьогодні використали на уроці. І дітям, звичайно, дуже цікаво. Я намагаюся на своїх уроках застосовувати мультимедійні засоби, і часто діти готують різні презентації, і на цих презентаціях діти, захищаючи свою роботу, вчаться логічно мислити, адже зараз у нас час, це дуже важливо для того, щоб людина була інтелектуально розвиненою, могла вміло розмовляти і, звичайно, в наш час така форма роботи цінується. Я намагаюся, звичайно, використовувати. Діти, які навчаються у класах із поглибленим вивченням біології, вони займаються додатково, крім уроків, оскільки за програмою передбачено 4 години 8-й, 9-й клас, плюс іще вони працюють на факультативах і спецкурсах. Зокрема, в 9-му класі такий спецкурс, як основи медичних знань, а 10-й, 11-й клас – факультатив узагальнення шкільного курсу з біології, що має надзвичайно важливе значення, оскільки діти безпосередньо готуються на факультативах до зовнішнього незалежного оцінювання як такої надійної путівки до вищого навчального закладу, де вони набудуть відповідної професії, ну і стануть фахівцями у тому чи іншому напрямку діяльності. Кожна дитина має свої таланти, здібності, і завдання сучасної освіти – вчасно розпізнати ці індивідуальні задатки та максимально сприяти їх розвитку, аби в майбутньому дорослому житті кожен учень зміг реалізувати себе, здобувши професію, яка б всеціло розкривала його потенціал. А результати цієї діяльності приносили користь всьому суспільству. Найбільш улюблений мій предмет – це біологія, тому що я його почала вчити ще в 5 класі. Любов Костянтинівна – дуже гарний вчитель і дуже зрозуміло пояснює. І мені стало цікаво, адже це наше навколишнє середовище, ми маємо знати, як це все функціонує. І я подумала, що це, мабуть, є те, чим я хочу займатися далі. З тих років я зрозуміла, що я хочу бути лікарем, хочу поступати у медичний вуз. Біологія людини – це найцікавіша тема взагалі з цієї біології. Функціонування людини – це дуже цікаво, адже я дізнаюсь про ті процеси, які виконує мій організм кожного дня. Я думаю, що ці знання, які нам дає школа, вони мені дуже знадобляться. В шкільному етапі Всеукраїнської олімпіади з біології я посіла перше місце, а у міському – друге. І нещодавно, саме у суботу, я їздила в Одесу на всеобласний етап олімпіади з біології, і, як на мене, показала досить непогані результати. Ці результати мені дали як поштовх для того, щоб я себе самоудосконалювала, і на наступний рік зайняла вже не якесь там третє або четверте місце, а вже перше і друге. Я маю перемоги як районні, так і обласні в багатьох галузях, таких як математика, фізика, біологія, українська мова, англійська мова та багатьох інших. Найбільшим досягненням вчителя є успіхи його учнів. Багато успіхів мають учні Балтської загальноосвітньої школи номер 1. Це і перемоги у різних олімпіадах, конкурсах, малій академії наук тощо.
висока майстерність педагогічного складу школи, якісне надання освітніх послуг та, звичайно ж, старанність і наполегливість учнів дають можливість випускникам вступати у вищі навчальні заклади та досягати успіхів. Досягненнями своїх учнів, які закінчують класи з поглибленим вивченням біології, з біологічного класу, я надзвичайно пишаюся, оскільки кожного року діти, закінчуючи такі класи, вступають до медичних училищ, такі діти вступають до ветеринарних технікумів, і в мене є учні, які, закінчивши 11 клас, навчаються у медичних інститутах. Такі діти складають дуже гарно зовнішнє незалежне оцінювання. Ось, припустимо, Златова Анастасія має 196 балів із 200. У минулому році випускники Галини Степанівни класу біолого-хімічного мають результат 198, це Папук Олександр, і 196, як Попович Назар. Сьогодні вони обоє являються студентами медичних інститутів. Анастасія Златова, Папук Олександр навчаються у Київському національному університеті, Попович Назар у Вінницькому медичному університеті, Стременовський Роман навчається в Одеському медичному університеті. Я сподіваюся, що саме ці мої випускники стануть гарними фахівцями, досвідченими лікарями, які стануть дійсно зірками медичної справи. Наша школа дає дуже високий рівень підготовки як до зовнішнього оцінювання, так і до вступу у вищі навчальні заклади в цілому і комфортного навчання в них. Хочу сказати дуже велике спасибі всім нашим вчителям, керівництву, тому що вони вкладають в нас частку своєї душі. В нашій школі дають чудову базу для здачі як зовнішнього незалежного оцінювання, так і вступу в університети та успішного навчання в них. Я за це дуже вдячний нашим вчителям. Я бажаю, щоб вони давали настільки ж якісні знання і в подальшому всім дітям, щоб кожна дитина могла втілити свої мрії в життя. Школа має великі напрацювання, здобутки, перемоги, перспективи, плани на майбутнє. І саме головне, над реалізацією цих планів ми працюємо всім педагогічним колективом.